Ритм ТВ презентує. Вітати вас на півфіналі Кубку Рівненського освітнього КВН «Крок» в цьому моменті «Істерика». Пані та панове, ми дуже раді, що сьогодні прийшла така значна кількість людей, що прийшов зал. Зал дійсно теплий, дійсно потужний. Зал, який сьогодні буде просто рватися на шматки від гумору наших команд. Я навіть більше скажу, від вбивчого гумору. Ми розпочинаємо! Пані та панове, я маю до вас лише одне невеличке прохання. У нас сьогодні відбувається телевізійна зйомка, тому дуже просимо телефони перевести у беззвучний режим. І велике прохання по залу не пересуватися, якщо того не буде вимагати ситуація. Тому що, знову ж таки, нагадуємо, у нас телевізійна зйомка. Нашу сьогоднішню гру ви зможете побачити на телеканалі «Ритм» 1 квітня. Шановні друзі, а хто ж наші спонсори? Поїхали. Хто ж спонсор та організатори? А організатори та партнери ліги КВН «Крок» є громадська організація КВН міста Рівне. Громадська організація «Тато-клуб РВ». Студія «Обріз Продакшн». Телекомпанія «Ритм». Рекламна група «Радіо Дім». Рівненське відділення «Укрсибанку». Ігри Ліги КВН «Крок» відбуваються за сприяння та підтримки Управління освіти та науки Рівненської облдержадміністрації. Керівник Григорій Таргонський. Управління у справах сім'ї та молоді Рівненської облдержадміністрації. Начальник Віталій Ліпський. Управління культури і туризму Рівненського міськвиконкому. Керівник Тарас Максименко. Рівненський міський палац культури «Текстильник». Директор Анатолій Чугуєвець. Рівненський економіко-технологічний коледж. Керівник Дем'янюк Віктор. Ну що ж, пані та панове, зараз та мить, на яку ви всі чекали. Я з великою приємністю хочу запросити на сцену ті, заради кого ми з'явилися саме тут, саме сьогодні у МПК «Текстильник». Я запрошую на сцену команди! Команда КВН «Дикий ринок» РДГУ. Команда КВН «Корм» Рівненський економіко-технологічний коледж. Команда КВН «Баян» Рівненський економіко-технологічний коледж. Команда КВН «Штахети» Рівненський економіко-технологічний коледж. Ну і нарешті... чинний чемпіон нашої ліги, команда КВН «Комедія Кравцова», Рівненський економіко-технологічний коледж. Ну що ж, пані та панове, з великою приємністю хочеться представити вашій увазі головну команду на сьогодні. Це наше вельми поважне жюрі, яке сьогодні перебуває у наступному складі. Керівник команди КВН «Імідж Клас» чемпіонів нашої області. Кавалер орденів «Червоної зірки», ордену «За мужність», ордену «Святого Георгія» Віктор Дем'янюк. Піар-менеджер рекламної групи «Радіо Дім», учасник легендарної команди КВН «Лопата» Андрій Ракс. Музика.
найкрупний спеціаліст з гумору, голова Європейської партії в Рівненській області Володимир Грудницький. Учасник, не побоюсь цього слова, легендарних команд КВН «Аварія», «Санта-Барбара», зборної бивших. Учасник телевізійного проєкту «Ліга сміху» у складі команди «Замок Любарта». Редактор, головний редактор нашої ліги і людина, в якої на весіллі скоро буде співати Оля Полякова, Володимир Кравчук. Виконавчий директор телерадіокомпанії «Ритм» Людмила Хома. Депутат Рівнеради, директор міського палацу культури, текстильник Анатолій Чугуєвець. Ну і нарешті голова журі, голова громадської організації КВН міста Рівне, голова громадської організації «Тато-клуб РВ», керівник студії «Обріз Продакшн», засновник ліги КВН «Крок» Руслан Алексіюк. Ну що ж, пані та панове, сьогодні у півфіналі нашої ліги вам буде представлено 4 конкурси, у якому візьмуть участь наші вельмишановні команди. Перший конкурс називається «Візитка. Максимальний бал. 4 бали». Наступним конкурсом буде «Фоторозминка. Максимальна кількість балів. 5». Згодом «Відеомікс. 4 бали максимум» і «Музичний номер. Максимум. 5 балів». Тема нашої сьогоднішньої гри, звісно ж, є весна, друзі. Отож, пані та панове, ми будемо розпочинати. Команди КВН готуються до свого виходу на цю сцену. Отож, слава Україні! Готуємося, готуємося, команди! Пані та панове, невеличке оголошення. Спостерігайте, будь ласка, за успіхами наших рівненських коміків на телеканалі «Ритм» у нашому новому проєкті «Смайл Шоу». Боротьба за кілограм грошей не на життя, а на сміх, друзі. Щосуботи о 18:00 і в повторі в неділю о 12:15. «Смайл Шоу». Ну що ж, пані та панове, зараз ви з великою, величайшою приємністю я хочу запросити на цю сцену першу команду, яка буде жартувати, яка буде вас веселити і яка вас дійсно таки розігріє. Це команда КВН з Рівненського державного гуманітарного університету «Дикий ринок». І знову крок, і ми вже тут. На нашу честь рвануть салют. Цікава гра, це півфінал. То треба розкачати зал. Дикий ринок вас вітає, ваші настрій піднімає. Оп! Вас вітає КВН команда «Дикий ринок». На ночь старту фіналу ми собі в команду взяли оце маленьке таке янголя риже, яке нам все спортило. Мінус 0,2 бала. І цього разу ми вирішили перестрахуватися. Побачимо, що з цього вийде. КВН команда «Дикий ринок». Єдина команда, яку тащить отбівка. Поїхали! Уявіть собі, старий міліціонер став новим поліцейським. Добрий день, стій. Младший сержант Піщик, ваші документи. Ти хто такий? Нова поліція, младший сержант Піщик. Та ти мусор. Повтори, що ти сказав. Та ти мусор. А ну скажи ще раз. Ти мусор. А ну скажи ще раз. Та ти мусор. Я не потер'єр і не стопака, далека голова.
Зараз така душевна пісня. Прошу кого є зажигалки, запалюйте. Про мої вихідні в Рівному. Так у світі повелося, вдарив я в октанті лося, в лося ще було у два дружбана. Перший, другий пропустив я, потім зубки погубив я, і давай кудись бігти, тікати. Лиш вона, поліція нова, сама стоїть біля октанту, не йде туди сама. Я підбіг до неї зразу і прошу допомогти, а вона каже, не піде ми там вчора вже були. А я не бутер'єр, і не собака, далека голова, така ніяка, що з того, що ми всі. Знаєте, всім відомо, що у нас в області незаконно видобувають бурштин. Отож, уявіть собі, на одній із таких точок стався обвал. Артем! Артем, ти живий? Що? Артем! Що? Що? Тобі нормально там, нічого не тисне. Та хлопці, витягуйте звідси! Артем, тобі так болить? А-а-а! От такого болить? Артем, потерпиш трошки. Давайте швидше, будь ласка! Слава, зацени прикол. Почекай, а давай по старинці по-народному. Те, що чоби ти узуває речу, мамою. Артем, так як так-то? Артем, то ти там? Ти не тиковий мінти, шухер нас гвардія! Бутер'єр, і не стопака, далека голова, така ніяка, що того, що ми всі. Їдемо далі, у нас курси по підвищенню кваліфікацій теж. Хто ми? Меші! Чого ми хочемо? Нового зятя! Коли ми хочемо? Завжди! Молодці, пройдемося по останнім питанням. Івановна! Я! Ваш зять подарував вам путівку в санаторій. Що ви зробите? Путівку отдам дочці, сама остануся зятьом! Молодець! Семеновна! Я! Ваш зять радий вас бачить! Що він наробив? Хату на себе переписав, скотина! Сочувствую. Івановна! Подожди! Дівки, у вас є якась ця фігня, бо чолка в очі лізе! Зажима нема! Івановна! Да! Ваш зять подарив вам машину! Що він цим хотів сказати? Скотина! Смерті моєї хоче! І фінальне питання! Ваш зять дзвонить вам і називає вас мама. Що він узнав? Узнав, що ми отримали пенсію. Молодці. Так, дівчатки, поміряли пульс? Посвідчення є? Є. Ми готові? Да. Готові? Да. Да. Їдемо на тролейбус. На тройку. І не стопака, далека голова. Така ніяка, що того, що ми всі. З вами була КВН-команда «Дикий ринок». Дякую. Навіки молодий, навіки п'яний, завжди молодий, завжди п'яний. Перед вами виступала команда КВН, яка, видобуваючи бурштин, обіцяє добудувати корпус РДГУ «Дикий ринок». Ну що ж, а наступними вас потішить своїм гумором та винахідливістю команда КВН з Рівненського економіко-технологічного коледжу «Корм». Зустрічаємо! Всім добрий вечір! На сцені команда КВН «Корм» – збірна офіціантів Рівного. І для вас сьогодні виступають офіціант привокзального кафе Стас. Увага, увага! Клієнт, який замовляв солянку і кефір, очікуйте біля третього столика. Повторюю, клієнт, який... Лиш на звані
по стаканам. Офіціантка Лагуни Валерія. Так, у нас в селі є лагуна. Така ж пафосна, але фоткатись на дворі реально стрьомно. Увага, увага! Солянка і кефір затримуються на 15 хвилин. А це Коля, офіціант елітного ресторану «Октант». У Колі великий послужний список. Його били в таких закладах, як «Торнадо», «Метелик», «Здолбунівська шайба» і навіть «Кафе Буратіно». Отож, команда КВН «Корм». Смачного! Чого тільки не знайдеш в наших стравах, навіть їжу. Ваш. Так, стоп! Що це таке? Пюре. Я взагалі-то замовляла суп. Ну тоді суп. Так, стоп! У мене в супі волосина, покличте адміністратора. Та хіба це волосина? Що таке? Клієнтка недовольна. Що? У мене в супі волосина. Була волосина в супі, стала суп волосі. Іди. Все, я йду. Стоп, з вас 400 гривень. За що? За помиття волосся, за суп, за манікюр. Який манікюр? У нас на дні кожної тарілки сюрприз від шефа. Пограбування сільського магазину. Здрасте! Забор покрасьте! Майонез дай! Нема! Як не маєш? Бачу, на полці стоїть! Якщо я тобі це дам, то що в мене на полці стоять буде? Всім стояти! Це пограбування! Що? Це пограбування! Я тебе не чую! Це пограбування! Гроші давай! Гроші? Ха! На. Що це? Журнал з боржниками. Іди збирай. Зараз на нових авіалініях дуже відрізняється бізнес та економ-клас. Доброго дня, шановні пасажири бізнес-класу! Вас вітає корм «Авіа». Привіт, економ-стадо! Прошу вас пристебнути ремені безпеки. На поворотах заносить, візьміться за поручні. І не ставте сумки на підлогу на помита. Може, бажаєте щось з їжі? Курка, сир, гриби, червона ікра? Можна бекон. Ось, тримай. Дякую. А нам їсти можна? Курка, сир, гриби. А червона ікра? Нема мій віни з червоною ікрою, обламайся. Ось ваш чай. Дякую. А нам чай можна? Секунду, у вас уже заварився, так? Так. Я дико вибачаюсь. Ваш чай. Дякую. Зверніть увагу, зараз ми пролітаємо над Хмельницьким базаром. Найбільший базар на Західній Україні. О, наша зупинка. А в кінці хотілося б сказати, по закінченню гри ми обов'язково підемо на фуршет. Шановне журі, і від вас залежить, чи підемо ми туди святкувати, чи працювати. Команда КВН «Корм». Єдина команда збірної офіціантів в Україні. Нагодували нас гумором команда КВН «Корм». Давайте ще раз їх привітаємо на цій сцені, поаплодуємо.
Ну, а наступним на цій сцені з'являється така позитивна, потужна, сильна та рвуща команда КВН із досить таки дивною, але знайомою всім назвою «Баян». Зустрічаємо! Доброго вечора! З вами на сцені КВН команда «Баян» і ми... Що? Я сказав, що я сказав? Ігор, ти що, в селі корову до бика водив, але понравився їй більше? Ні, ну чого ж ви зразу? Чи може ти біг-біг, спотикнувся, впав і ще сам? Але ні, лисе ціле. Та скільки ж можна з мене прикалуватися, мені надоїло вже. Так, хто мені кусок ковбаси вкинув в карман? Я то думаю, що за мною цілу дорогу собаки ганяються. Ти вкинув? А, все, поняв. Ви вкинули? Не мислить, що ти пристав? Ладно, не хочете казати, так все, я обідався. Ігор, може тобі сьогодні якийсь гороскоп невезучий, чи що? У нас і так з команди твоєї людей йшло, ну давай. І причому в мене є хороша ідея. Ідея? Да, але я роблю все раді команди. Ну давай. Добрий день, Дмитро Віталійович. Я давно вам хотіла сказати. Катя, ну ти ж дівчина. Ви б не могли стати нашим конферансом на одну ігру. Добре. Написали? Могли б надрукувати? Добре, поїхали. It's my life, and it's my woman. I'm gonna live forever. Така ситуація могла статися з кожним. Алло, Маша, ну пойми, ну посиділи ми, ну випили по 50 з Петровичем, ну був повод, те, що приїхала. І що ти на це все мені скажеш? Щоб розмовляти українською, натисніть 1. По-русски 2. Шо? Для того, щоб з'єднатися з оператором, зачекайте 2 доби. Шо? Я тобі сказала, поки не протверзіш, додому, щоб не вертався. Уявіть собі, Василь Вірастюк влаштувався акушером. Дивись, сина тобі родила, як ти просив. Ух, який богатирин, на мене як схожий. Я такий само, тільки чорний. It's my life, and it's my woman. I ain't gonna live for... Уявіть собі, дочка привела зятя знайомитися з батьками. О, дочка прийшла. А що це за хлопець? Привіт, тато. Це Андрій. Це мій новий хлопець. Ігор, Микола... Тато, тато! А чим Андрій займається? Він навчається в РДГУ на 5-му курсі. На цього... На психолога. А що Андрій мовчить, що вчора в торнадо був та безплатну заяву до стоматолога дали? Так, він просто стіснітельний. А, понятно. А де ви з Андрієм познайомилися? Добрий день! Ви вірите в життя після смерті? Ну, Андрій, ну що ти це? Собі випадок біля під'їзду. Івановна, представляєш, вчора з Жеко печатку вкрала. Да? І що? Тільки не вс... Ой, почекай, щось хустка спадає. Боже мій, то вже хустки придумали, ця синтетика, боже, прям спадає. Печатку вкрала, я тобі казала, да? Ага, і що? І що? Не встигла навіть сестру старшу рідню, меншу рідню прописати. Так міліція прийшла і суд на 3-е число видала. Та й чого ти смієшся? Ні, та я просто згадала, що з 1-го числа ЖЕКи закриваються, може повезе, не посадять. Ну да, може і повезе. Добрий день, бабусі. Добрий день, внученька. Ось ваш хліб. Ой, яка ж ти хороша. З вас 20 гривень. Ого.
Що, ого, Валера по 50 бере? Ні, ну це є, слухай, в нас пенсія тільки вечором буде. Вечором, да, вечором. Добре, що ви без мене робили? У блокнотик запишу. Ну добре, я пішла, ще Галі молоко треба занести. Біжи, доцю, біжи. А яка хороша внучка. Старічок, вам хліб не треба? Ні. Ні, ну візьміть, ви ж нам так допомогли, озвучили на відео. It's my life, and it's my one in. Для вас жартувала команда КВН «Баян». Дякуємо за увагу. Це була команда КВН «Баян», яка залишила мені гарний сувенірчик, можливо, використаю. Друзі, ну а наступною командою, яка вийде на цю сцену, стане команда КВН «Штахети». Рівненський економіко-технологічний коледж. Давайте підтримуємо. Всім привіт! Ми команда «Штахети». І ми зі Здолбунова. Місце нашої прописки не тільки привід для співчуття. Це ще пояснює наші жарти. А тепер, увага, питання. Хто на цій сцені свідок Єгови? Народ, можна бистріш, мені ще не зібрання. Ладно, отож ми розпочнемо. Дуже часто людям властиво лізти не у свої справи. Для Здолбунова це норма, тому типова здолбунівська маршрутка. Що, айфон, да? Класно. Що, пацанка пише, да? О, класно, відписала, давай, 5. Давай, відписуй. На, сумку подержи, там, звісно, протікає трохи. Ти що, ти відписувати не вмієш, чи що? На, учись. Ти дурна? Ти що написала? Скотина, ще раз сюди напишеш, ноги вирву, запихнусь на сам знаєш куди, скормлю черв'якам. Ти хто? Я й губився. Здолбунів – це провінційне місто, і в ньому дуже тяжко знайти роботу. Тому наша Юля подалася до міста і таки знайшла собі роботу. Уявіть собі, Ритм ТВ – перша година ночі. Отож, щойно ми переглянули хіт-парад віршів Матвія на древньому євриті. Далі, буквально через піст, ми побачимо смайл-шоу. Отож, а зараз соціальна реклама. Тобі сумно і одиноко? Глянь на них, це їхнє буття, а ти їм навіть двері не відкриваєш. Відкрий їм двері, хай буде всім сумно і одиноко. Для того, щоб привабити читачів, Здолбунівська бібліотека почала обмотувати книги у фольгу. Так, ми почали читати. Тому зараз мініатюра для посіновувачів грецької міфології. І пливеш у човні. О, юна царице, не хочеш прокататися зі мною на човні? Харон, відвали, я ще жива! Не питання. Кізукео, бейбе, доконіце, де вона жива? Наші юні здолбунівчанки після закінчення 9 класу вступили у бурсу. І вже навіть відсвяткували свій перший день студента. Отож, ранок після дня студента – общага бурси. Ой, ладно, Юля, в мене зараз пара Матунюка, я маю бігти. Куди, а похмелитись? Стоя! По-перше, не Антонюка, а Олега Олександровича. А по-друге, так і бить, сьогодні НБА не поставлю. Кізукео, бейбе, доконіце, де вона живе, ким ми на сумі, там і
Мабуть, кожен з вас бачив дивакуваті японські шоу. Але мало хто розуміє, що в них відбувається, тому зараз таке шоу для вас. А чайна! А Токіо, які оші! Суці, Наруто, аніме, хінтай, ая, ця, зеліво, щулю, ця. Айна! А тепер все те саме і тільки на українській. Сійся, родися, жито, пшениця, вся капашниця. Господь! Господі, та все ж Пасха скоро. Надіюся, ви нас пробачите за такі технічні неполадки. Просто ми зі Здолбунова. Як ви помітили, всі номери у нашій візиції не були схожі один на одного, але їх поєднувало лише одне. Тому що воно все відбувалося в Здолбунові. Любіть місце, звідки ви родом. Навіть якщо це Пугачівка. Команда КВН «Штахети». Рівненський економіко-технологічний коледж тире Здолбунів. Давайте ще раз поаплодуємо, друзі. Шановне товариство, ми запрошуємо всіх бажаючих знімати гумористичне відео та брати участь у конкурсі гумористичного кіно «Обріз». Детальніша інформація є у нашій групі. Зніміть фільм та виграйте планшет. Уявіть собі, планшет можете виграти. Збівочку давайте. Друзі, ну і завершує конкурс візитка команда КВН із Рівненського економіко-технологічного коледжу, де майже всі, ну що там, всі жінки, дівчата, це комедія Кравцова. Мікрофон, я вибираю. Вибігає. Іванка, лягай! Це ви тільки що сказали, що я тряпка? Ага, щас твоя ще швабра прийде. Я як термінатор! Помовчали, ба? Ти на себе в зеркало подивись! По-моєму, нормально. О, Боже, дівчата, ну коли вже подорослішуєте? Взагалі-то у нас в різні клуби Рівного без документів пускають. Правильно, бо у вас їх нема. У нас є свідоцтво. Та лучше б у вас мозги були. А ти взагалі плоска. Хто б казав? Хто б казав, Саша, де наші груди? Якщо ви їх коли-небудь побачите, телефонуйте за нашим номером. Ми чекаємо на них. Дівчата, ну ми за вас стіряємо время! Минуточки, годиночки, секундочки, сюди. А це велика стрілка! У мене на колготках! Мені лак! Мені куляк? Зараз не время! Время для приключений! Так, дівчата, стоп! Ви щось приготували? Да, мініатюру! Давайте, показуйте! Для чого насправді Аннушці із майстера та Маргарити потрібно було масло? Спасибо, Аннушка! Саша! Гранці ти! Іди в гуа! Дівчата, ви пам'ятаєте своє оголошення? Ну да. Так от, у мене є для вас сюрприз. Закривайте очі.
Закривайте. Груди! Клас. Але знаєте, дівчата, нам чужого не треба. Може, комусь треба? Мені треба. Давайте краще мініатюру разом покажемо. Давайте. Отож, поки дівчата переодіваються, я оголошу мініатюру. Пацан! В нашій команді пацан! О, живий! Тепленький! Мужчина, у вас щось упало. О, це ж я! Мужчина, ви не підскажете, скільки годин? Я сама скажу. Время для знакомства. Мене звати Лоліта. Дівчата, успокойтесь, оголошуй. Випадок в школі для пацанок. Отож, вітаємо вас в школі справжніх пацанок. Повторимо головні правила справжньої пацанки. Справжня пацанка не вітається ось так. Муа-муа-муа. Вона вітається. Здорова! Справжня пацанка ніколи не сяде ось так. Вона сідає ось так. Справжній пацанці ніколи не дарують квіти, вона їх отжимає. Справжня пацанка не сміється ось так. Вона сміється ось так. Як справжня пацанка реагує на компліменти? Ви сьогодні гарні? Посіба! Та не гани! Я знаю! Для чого? Для чого справжня пацанка тримає руку в задній кишені? Щоб візуально збільшити свій горих. Отож! Тарам-там-тарам. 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 Отож, перейдемо до практичних завдань. Як ходить справжня пацанка? Ноги на ширині плеч. Спина, ніби в тебе четверта стадія сколіоза. І ходимо так, ніби на вулиці щойно розтанув сніг. Блін. Давайте, дівчата, заберіть в його всі гроші. Слиш? Мужчина, купіть дамі 3 топора. 4. І курочку гриль. 4. Боже, виросла настоящих королев. А на закінчення ми б хотіли сказати, справжні глядачі не повинні хлопати ось так, а повинні ось так. Молодці! Комедію в фінал! Комедію в фінал! З вами була ваша комедія Кравцова! Райони, квартали, жилые масиви, я ухожу! Це була команда КВН «Комедія Кравцова». Ще раз овації. Ну що ж, перший конкурс відбувся. Відбувся конкурс «Візитка» на тему «Весна». Зараз настала черга виставити оцінки для наших команд. І тому ми запрошуємо їх на сцену. Команди КВН «Дикий ринок», «Корм», «Баян», «Штахети» та «Комедія Кравцова». Запрошуємо. Пані та панове, ми нагадуємо, що максимальний бал за розминку – це 4. Отож, першими виступали представники Рівненського державного гуманітарного університету, команда КВН «Дикий ринок». Оцінки. 3. 4. Дякуємо. Наступними були команда КВН «Корм», збірна офіціантів. 3. Дякуємо. Команда КВН «Баян». 4. Наступними були «Штахети» з Долбунівські. 3. Дякуємо.
Ну і завершували наш перший конкурс, конкурс «Візитка» команди КВН «Комедія Кравцова». Всі судді 4 бали, друзі. Ну що ж, оцінки виставлено, наша редколегія зараз підіб'є підсумки, а зараз поки що ми надаємо слово журі, адже в нас буде фоторозминка. Фоторозминка для наших команд. Отож, Руслан Іванович. Друзі, перш ніж буде фоторозминка, всім доброго вечора. І у нас лишився неоголошеним секретар журі, людина, яка сьогодні працює в якості калькулятора. А, друзі, будь ласка, ваші оплески. Павло Валешко. Вибачте, забув. І, ну, про калькулятор так завжди. Ніхто не знає, чи є він в телефоні, чи ні, але він обично є. І тому я передаю слово Павлу, будь ласка, результати першого конкурсу. Да, всім добрий вечір. Отож, за перший конкурс, за візитку, у нас такі результати. Команди КВН «Корм та штахети» отримали по 3,0 бала. «Дикий ринок» та «Баян» набрали по 3,6 бала. І поки що переможцями з максимумом являється «Комедія Кравцова» 4 бали рівно. Ну що ж, друзі, тепер коротко про той конкурс, який буде відбуватись зараз. Будь ласка, візьміть стоєчку, хтось з хлопців. Дикий ринок, пожалуйста, організуйте стоєчку, мікрофон. Конкурс «Фоторозминка». Зараз ми будемо, попросимо трошки стишити світло, для того, да, аби ми могли побачити запитання і 30 секунд команди мають озвучити, що це таке. Попросимо команди стати трішечки зручніше, для того, щоб ви могли бачити всі. Отже, перше фото. Час пішов, 30 секунд вам на роздуми. Відповідати по одному разу і називайте, будь ласка, команда. Називайтесь, хто ви. Можна якусь бозону, да? Так. Називай, яка команда? Команда КВН «Штахети». Співчуваю, давай. Я знаю. Коли за вечерею не потрібно йти в магазин. Дикий ринок, жарим ципочок. Хлопці живуть в гуртожитку. Команда КВН «Баян». Люди, яким не дали субсидію. Команда КВН «Корм». Так це ж кухня нашого привокзального кафе. Комедія Кравцова. Те відчуття, цитата бомжів. Те відчуття, коли їжа сама до тебе приходить. Ну що ж, всі, наступне фото, будь ласка. Найдешевший туалет. Дикий ринок, ворота в пекло. Комедія Кравцова. Двері в Нарнію. Команда КВН «Корм». А це наш вхід в лагуну. Команда КВН «Штахети». Це двері для тих, кому захотілося вийти після нашої візитки. Далі, будь ласка. Долбунівська перукарня. Дикий ринок, головоломка. Баян.
Після уроку з дуже суворим трудовиком. Умнічка! Команда КВН «Корм». Невдалий похід в октант. Ти готов услышать? Нет. Команда КВН «Штахети». Коли ти хотів бути перукарем, але мама тебе відправила на слюсаря. Комедія Кравцова. Навіть гумові жінки пиляють чоловікам мозок. Далі, будь ласка. Команда КВН «Корм». Хата наших хмельницьких базарників. У нас трохи лучше. Готель в Хмельницькому. Дикий ринок. Кімната директора дикого ринку. Комедія Кравцова. Жизнь в клетку. Зроби свій крок. Її ламик покусав. Штахети. Так. Коли твій дизайнер інтер'єру циган. Дякую, далі, будь ласка. Що ти за морда? Це рибка Лаврова. Комедія Кравцова. Ні риба, ні м'ясо. Дикий ринок. Коли дівчина ламається. Я нагадую, деяким командам може часом іноді краще не йти. Корм. Рибне селфі. Команда КВН «Штахети». Якби Саша Грей була рибою. Комедія Кравцова. Це знову я. Картинка прямо під розминку, краще мовчати. Моя відповідь, коли кохана попросила купити шубу за 10 тисяч гривень. Далі, стоп, ще? Ну давай. Команда КВН «Корм» – це лемех на нашій візитці. Будь ласка, далі. Комедія Кравцова. Масляниця в Росії. Дикий ринок. Тарзан уже не тот. Штахети. Стриптиз для бідних. Любовник. Команда КВН «Баян». Любовник Саши Грей. Команда КВН «Корм» – це курка, але поки що не гриль. Ну що, є в нас ще картинки? Ні, звісно. Можна музику? Вже не треба. Комедія красова. Ребята, це фотошоп.
Команда КВН «Корм». Дуже-дуже дешеві авіалінії. Дикий ринок. Людська версія ігри Angry Birds. Що, буде? Команда Баян. Нова постаєм... Ще раз. Нова постановка «Влада Ями». Так, ще у нас є? Команда КВН «Корм». Подумай! Я подумав. Ну це вже точно фотошоп. Комедія Кравцова. Я відповідаю за фотошоп. Дикий ринок. Ксюша Собчак з фанатом. Штахети. Коли барига не обдурив. Баян. Це новий кліп Дмитра Коляденка. Все, відповідей немає? Я так зрозумів, що це остання була. Да. Дякуємо, оплески, будь ласка. Ну що ж, просимо команди... Не розходитись, не розходимося, ласка, не розходимося, лишайте, адже зараз будуть виставлятися, я так зрозумів, оцінки за цей конкурс, правильно? Так, тільки якщо можна повільніше читати, щоб ми встигали записати і опрацювати, будь ласка. Отож, шановні друзі, щойно відбувся конкурс «Фоторозминка». І у цьому конкурсі наші команди продемонстрували свою мудрість, потужність та неабиякий розум. Отож, команда КВН «Дикий ринок». Оцінки. Максимум 5 балів. 5. Майже всі 5 балів, тільки одна четвірочка. Дякуємо. Команда КВН «Корм». 3, 5, 4, 3. Дякуємо. Команда КВН «Баян». Ще раз «Корм» покажіть. 3, 5, 4, 3. Команда КВН «Баян». 3, 4, 3, 5, 3. Велике прохання, пане Анатолію, трішечки повертати ближче до мене, я нічого не бачу. Ще раз. Для «Баяна». 3, 4, 3, 3, 5, 5, 3. Команда КВН «Штахети». 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. І команда КВН «Комедія Кравцова». 3, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Що ж, дякуємо, оцінки у нас вже виставлені. Руслан Іванович, маєте що сказати? Да, ми маємо що сказати. Друзі, ваші оплески командам, дуже важкий конкурс «Фоторозминка». Достойно зіграли деякі команди. Багато хто ще навчиться, мовчать, коли треба. Але зараз у нас є підсумок конкурсу «Фоторозминка». Отож, за фоторозминку. Команда КВН «Баян» 3,6 бала.
корм. 3,8 балла. Штахети та комедія Кравцова по 4 бали. І найсмішніша була у нас команда КВН «Дикий ринок» 5 балів рівно. Дякуємо. Ну що ж, тепер ми дякуємо командам. Просимо вас зібратися із думками, адже саме зараз відбудеться наступний конкурс. Конкурс, який має назву «Відеомікс». Просимо трішечки приглушити світло. І зараз ми побачимо, що приготували нам команди. Отож, будемо дивитися «Відеомікс» у наступному порядку. Ми починаємо із команди КВН «Комедія Кравцова». Оплески, друзі. Будь ласка, можна спочатку, тому що немає звуку. Друзі, там якась проблема зі звуком. Друзі, будь ласка, команди, велике прохання, якщо вам потрібно щось оголосити, щось сказати, візьміть радіомікрофон і оголосіть. Наша команда представляє... Ну що ж, пані та панове, ми зараз вам тоді нагадаємо про тих людей, завдяки кому ми сьогодні тут всі зібрались. Дякуємо. Вінгардіум Левіоса. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Терпіння, юний планокуре, терпіння. Пусть ці звуки управляють нами. Дев'ятнадцятий солярний день. Я живий. Це був відеомікс від команди КВН «Комедія Кравцова». Ну що ж,
Пані та панове, зараз ми попросимо підготувати ваші долоні до оплесків, адже наступною командою, яка продемонструє свій відеомікс, буде команда КВН «Штахети». Для свого відеомісу ми взяли фільм Енді Воргола «Сон», де він 8 годин без звуку на чорнобілу камеру знімає сплячу людину. Ну, принаймні, це цікавіше, ніж вчорашня гра «Динамо». Увага на екран! Декавен, штахети. Давайте ще раз поаплодуємо. Ну що ж... Ого! Не встиг оголосити і вже пішло. Друзі, направду, давайте підтримуємо команду КВН «Штахети», тому що команда новенька, молоденька, але відеомікс зробила файний. Ну, і наступною командою, яка потішить вас своїм відеоміксом, буде команда КВН «Баян». Увага на екран! It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just want to live my life. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that. Прошу прощения, я плохо пою.
Тебе не смешно? Да ведь он ударился, ему больно. Доброго дня, я консультант Ейвон, а ви вірите в Бога? Бомбармія! Кергуду! Команда КВН «Баян» вашій області! Ну що ж, а зараз щось на зразок десерту від команди КВН «Корм РТК». Отож, поїхали! Відеомікс команди «Корм». Приглашаю всех в ресторан. Уставшие спартанцы восполнили свои электролиты. Що ж, давайте подякуємо команді КВН «Корм» за таку от гарну постановку у відеоміксі. Ну що ж, і будуть завершувати наш конкурс «Відеомікс» команда КВН із Рівненського державного гуманітарного університету «Дикий ринок». Этот рассказ не о Санте, оленях и прочей дыхне. Он о трех мужиках, братанах, друзьях лучших в стране. Погнали!
Ладно, слушайте, пацаны, только поймите меня правильно. Если с моей женой, если с моим ребенком что-нибудь случится, если рядом с ними хотя бы ветерочек дунет, я тебя, синий, на ремни порежу. Гениально! Run. Неподдельные эмоции. Любить значит страдать. Чтобы не страдать, надо не любить. Что вы думаете, что бачили все? Дивиться уважно. Здоровите! Опа! Мои вкусы довольно необычные. Боюсь, ты не поймешь. Закрой глаза скорее, кто-то ходит на пол и стучит. Меня зовут Бонд. Джеймс Бонд. Увел ее из клуба, теперь пора спешить. В багажнике прохладно, прошу меня простить. Джигит украл тебя, это причина веская. Слышь, ты че такая дерзкая, а? Оригинально. А что это за парень, о котором трепки шорох? Вышел в ринг, готовый расклеить любого. Пыль и порох, и говорят, он молод. Его кулак молод. Мгновенная классика. Ты буди, буди, буди. Пока крутишь, бигуди. На работу приведи. Зачем тебя я заводил? Уморительно, потрясающе. Скоро у кино. Команда КВН «Дикий ринок». Давайте поаплодуємо, друзі. Ну що ж, пані та панове, вельми шановне журі. Команди залишаються на сцені. Зараз будемо визначатися із оцінками. Із оцінками за конкурс «Відео Мікс». Пані та панове, просимо вас, вельми шановне журі, у тому ж порядку, в якому це відео і демонструвалось. Отож, оцінки для команди КВН. Комедія Кравцова. Максимум 4 бали. 4, 4, 3, 3, 3, 3, 3. Команда КВН «Штахети». 4, 4, 4, 3, 4, 3, 3. Команда КВН «Баян». 4, 4, 3, 3, 5, 3, 3. Ми нагадуємо, що максимальна оцінка – це 4 бали, пані Людмило. Будемо вважати, що четвірочку ви поставили. Добре. Наступною командою, яка дивувала вас, була команда КВН «Корм». Володимир Грудницький, піднімаємо. 4, 4, 2, 3, 3, 4, 3. Ну і завершували наш конкурс, конкурс «Відеомікс». Команда КВН «Дикий ринок». Їхні оцінки. 4, 4, 3, 4, 4, 4, 4. Ну що ж, товариство, з вашого дозволу передаю слово для журі. Команди можуть іти готуватися до наступного конкурсу. До конкурсу, який має назву «Музичний конкурс». Журі підраховує бали за цей конкурс. Ну і, в принципі, я гадаю, що журі зможе сказати нам, який же середній бал, який же середній бал мають команди після трьох конкурсів. Отож, з вашого дозволу, Павло Валешко. Отож, за конкурс «Відеомікс» комедія Кравцова отримала 3,2 бала. 3,2 бала. Команди КВН «Баян» та «Корм» 3,4 бали. «Штахети» 3,6 бали.
І найкращий відеомікс, на думку журі, у «Дикого ринку». 4 бали максимум. Ну що ж, панове журі, якщо можна, будь ласка, нам середній бал за 3 конкурси. Так, да, можна. Дякуємо. Отже, за 3 конкурси команда КВН «Корм» 10,2 бала. Команди КВН «Баян» і «Штахети» по 10,6 бали. І команда КВН «Комедія Кравцова» 11,2 бала. «Дикий ринок» 12,6 бали. Ми дякуємо нашому вельмишановному журі за оцінки. Наступний конкурс, це музичний номер, буде оцінюватися нашими вельмишановними журі. Максимум 5 балів, тому що нічого не відомо. Ніхто не знає, хто сьогодні переможе, хто сьогодні посяде місце фіналістів, Ліги КВН «Крок». Ну і невеличке оголошення, шановні пані та панове. Лабораторія гумору – це проект, в якому ви познайомитесь ближче із відомими молодими виконавцями, командами КВН та стендаперами. Отож, щосуботи о 20.20 та щонеділі о 17.35. Телеканал «Ритм ТВ». Ну що ж, ми будемо розпочинати четвертий конкурс, «Музичний номер». І розпочне його команда КВН із Рівненського економіко-технологічного коледжу «Баян». Зустрічаємо! Наступний! О, басістий, третій раз за тиждень. Ну кажи вже, що там в тебе сталося? Знов якась біда, чи що вже з тобою? Ну да, так я. Ідемо з друзями по парку, бачу мужик стить. Я такий, уважаємий, не буде подкурить. У відповідь мені пролетіла плюха. Та, пострадали тоді трохи моє вуха. Оказався сусід знизу, та ще участковий. Представляю, що це я не фартовий. А на днях випадок був, заходжу до себе в квартиру. Я був трошки випивший, але в міру. Всім весом вилізає на спину. Хазяйка з кухні: «Мужчина, ви перепутали даміну». І таким: «Ну ладно, йди погуляй». Що, потерпівший? Ну пок... О, то вже добре дали. Заявлю. У мене вчора випадок ще один був. Хотів зробити малі вечерю, в процесі засув. Дивлюсь, спорю, бачу зажарка. Блін, згоріла зажарка. Прийшла мала, посварились, 10 раз розстались. Трохи жалко, 3 дні прострічались. Ох ти мій бідний. Опа-опа, щось я трошки не догнала. Про це все розставання я взагалі не знала. Хоча помню, на перший день букет приліз. Ну як ти гарний восьмий поверх в окно заліз. Та не спорю, мені було дуже приємно. На восьмий поверх ти вікно, щось непонятно. Мала, я ж для тебе старався. Ага, облажався. На другий день відкриваю двері, там котята 5 штук. Ну я така довольна, кормлю їх з рук. Мама каже: «Фу, що це так воняє?» «Мам, все нормально, це Андрій котів подганяє». На третій день 6 ранку беру трубку. «Альо, мала, давай швидко одягай свою шубку». Адрес дома висилаю на телефон. Приїжджаю, дивлюсь, вроді не той дом. Дворі скора, пожарка і мій хрестий. Він на тому районі просто батюшка місний. Заходжу в хату, там Андрюха стоїть весь в диму. Ну я не видержала і вкріпала йому. А ви кажете, в нас країна не розвинута. Навіть в поліції свідчення дають творчо. Вами була команда КВН «Баян». Дякую. Це була команда КВН «Баян» і їхній музичний номер. Давайте ще раз поаплодуємо, друзі.
що ж, а зараз ми зможемо побачити музичний номер у виконанні справжньої, сильної та незабутньої здолбунівської команди КВН «Штахети». Бачі облески, зустрічаємо! Хоч наш Здолбунів і провінційне місто, але в нас є свій телеканал. І на ньому навіть є розважальне шоу. Тому зараз ми вам його презентуємо. Ото, щойно ми переглядали. Отож, щойно ми переглянули Дедпул з озвучкою молитовного будинку. Так наш пастор новий заповідь ще ніколи не розповідав. Отож, на нашому поки що єдиному здолбунівському телеканалі «Гудок ТВ» стартує нове музикальне шоу «Мелодії цементзаводу». Отож, у нас в гостях Євгенія Савелко. Ну, тому що мені гроші вина, а масовка треба. Ну, взаємопомощ. Здоров. І отож, перше питання. Що привело вас в нашу студію? Юля, що привело? Ти мені в часночі позвонила і почала вить в трубку. Він мене кинув. Я думала, ти вени ложкою скриєш. Я мала прийти. Кстати, я за це тобі пісню написала. Що ти питаєш, чого він тебе кинув? Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. На таксі не мав, чистяшки не знав, мати не пускала. А я тобі зараз відповім, чого. На таксі він мав, і стежку він знав, і мати пускала. Просто, Юль, стрьомна ти? Серйозно, стрісні сині тіні, тобі не йде. Гудок ТВ, після нас закушують. Фу, чим це тебе так штинить тут? Та, бабин огород. Місце, де збуваються абсолютно всі мрії. Слухай, Юля, те, що ти там з одинадцятикласником лизалась, я знаю. Ну, блін, нащо було буряк розкидувати по... Кстати, помниш Петю з випускного, да? О-о-о. От зажигаю, я про нього пісню написала. Да. Горів абсент та й все палав, а над ним наш Петро стояв, а над ним наш Петро стояв, і Петро трохи завтикав. Ой, брови, брови, ви мої. Ну це він зараз каже, ти поняла, да? Ну да. Ну от, продовжаю. Ой, брови, брови, ви мої, тепер ви в намальовані, ну як і в старих баб за 60. Гудок ТВ, коли гості не йдуть. Алло? Студія, студія, тікайте, вас замінована студія. Нас це не зупинить, ми покличемо саперів. Та я сам сапер, ви понімаєте, я дзвоню, бо я не приїду. Алло? Юля, чого ти по руці балакаєш? Життя довело. Я бачу, тобі погано, я написала для тебе ще одну пісню. Ця тебе має підтримати, адже це про те, як ти розсталась з хлопцем. Позитивно, да? Да. Холодна, голодна і нещасна. Шукати, кого їй не ясно. Шукав в телефоні той слід, що аж покусала всі губи. Бо коханка підписана, ти Вітька, ти Вітька. Бу!
знає. Ладно, скраємося. Санітарна зона. Гудок ТВ, ми повернемось рівно через 15 хвилин. Це була команда КВН «Штахети». Гудок ТВ. Ну що ж, наступною командою, яка порадує вас своїми варіаціями на тему «Весна» у нашому музичному номері, команда КВН «Корм». Зустрічаємо. Сьогодні я вирішив скористатися нагодою і зізнатися дівчині в своїх почуттях. Тому ти будеш осипати конфеті. Добре. Так, ти, коли я зроблю ось так, винесеш мені квіти. А де я їх візьму? Ну знайди для друга. Ну добре. Ну ви поаплодуєте, підтримаєте. Але яке ж зізнання без музики? В кожному ресторані є свій музикант. Допоможете? Розберемось. Ну, зараз прорепетируємо. Уяви, що тут сидить Валерія. Сип пелюстки. Стоп. Та не так. Ну, як депутати на виборах обіцяють багато і в різні боки. А, поняв, добре. Квіти. Живі квіти. Ні, ну нормально, Шевченку підходять, а Лєрі не підійдуть. Ну все, тихо, вона йде. Коля, репетиція точно тут? Так, тут. Валерія, цей зал, ця атмосфера, ці пелюстки, ця музика. Секунду. Що це? Живі квіти. Букет, а не вазон. А, ну так би і сразу сказав. На всі. 4 гривні? Да, на 4 гривні. Здачу не віддам. Сонце. Цей зал, ця атмосфера. Ці пелюстки. Ці пелюстки. Це все сьогодні для тебе. Ці квіти. Ця квітка теж для тебе. А зараз головний сюрприз. Малиш, подаруй дамі пісню. Що? Що, рамси попутав? Придурок. Який тобі малиш? Яка дама? Це королева. В шумном зале ресторана, средь веселья и обмана, пристань загулявшего поэта. Возле столика. Знайома ситуація, правда? Ти вкладаєш душу, кошти, а твоя дівчина уходить з якимось старшаком. А тобі є 18? Команда КВН «Корм». Все ще не все. Сьогодні в залі присутня мама нашої Ліри, Вікторія Петрівна. І ми запрошуємо її на сцену. Какая женщина, какая женщина. Мне в такую. Ах, какая женщина, какая женщина. Мне в такую. То сядьте.
пол не чує під собою. Мам, хоч і сказала тобі вдома, що я тебе не буду брати на сцену. Але я вже запланувала і, по суті, маю зробити. Цей зал, ця музика, сікрити, це все для тебе. Завтра в тебе день народження. Я тебе люблю. Нерви портить буду. Я тебе люблю. Дякую. Удачі вам. Давай поклонимося. Дякую. Команда КВН «Корм»! Давайте подякуємо команді за ці за цю хорошу мініатюру, досить таки гарно, професійно. Ну і мужик за клавішами гарно співав. І ще й заробив. Ну що ж, пані та панове, а зараз пропонуємо вашій увазі побачити на цій сцені музичний номер від прекрасної, гарної, чудової та причудової. Команда КВН «Комедія Кравцова». Зустрічаємо! Давайте повернемось в роки дитинства. Кожен з вас, можливо, впізнає тебе. Отож... дитячому садочку. Так, дітки, зараз у нас буде обід. А на обід ви знаєте, що будете їсти? Що? Мамну кашу. А потім буде тиха година. Так, мама. Я вже в садочку і я зовсім не плачу. Зі мною няня і вона мені каже, каже кожен день: давай, давай, кашу наминай. Хочеш бути крутим? Хочеш бути здоровим? Відкривай швидкорота, будь слухняним, хорошим. Сумлювати на апетит в реальній даші. Тепер ти знаєш, що і в пеклі є комочки в каші. Папа, закрив! Саша? А мені мама шубку з живою норкою купила. Живою? Ну да, на вирост. А мені нічого не купила. У мене сестра старша є. А тобі що купили? На вирост. Так, тихо, дівчата, полягали спати. Та як можна спати, коли... Тільки-тільки починається день, а у нянечки уже видна смігрень. Скільки можна скакати, полягали спати, але ж зараз день, дружочок, день нам не до сну. У тихий час побудили нас, до няні в день вийшов бугай. Закрились вікрові, сказали, що бабай. Няня і бабай, няня і бабай. Так, діти, тихо! Марія Іванівна, а наші зуби випали, ми їх під подушку положили. Де фея? Діти, по-перше, перестаньте ложити свої зуби охоронцю під подушку, бо кожен раз він, коли дивиться під подушку, думає, що це його й перераховує. По-друге, зубної феї не існує. Як не існує? Коли ти став дорослим, коли розумієш, що все, що ти любив, зникає, коли ти стоїш на горі прожитих своїх років, ти розумієш, що для людства створено все, але не розумієш, для чого ці комочки в каші? Фрідріх Ніцше, 4 роки. Комедія Кравцова з любов'ю до дітей. Дякую.
з любов'ю від дітей і до дітей, друзі. Комедія Крамцова, давайте ще раз поаплодуємо. Пані та панове, перед тим, як вийде наступна команда у нашому сьогоднішньому півфіналі, невеличке оголошення. Приєднуйтесь до клубу любителів нісенітниць та веселих історій у гумористичному клубі «Будьмо» від студії «Обріз» та телеканалу «Ритм». Дивіться нас на телеканалі «Ритм» щосуботи о 20.00 та щонеділі о 14.30. Ну що ж, як ви вже зрозуміли по цих прекрасних обличчях, зараз вас здивуватиме остання команда у цьому конкурсі – це «Дикий ринок». А на музичному завданні наша команда вирішила показати вам, як зібралися друзі, котрі не бачили один одного декілька років у лісі. Ех, добре ми, що зібралися знову в цьому лісі. Ах, 10 років назад. А що ж було тоді? 2006 рік і долар по 8. О, а пам'ятаєш, до нас ще тоді якесь циганча прибилось мале? Нікуди я не прибивалася, ви мене вкрали. Я малий, я циган. Мої родичі і тут, і там. Ми за Мурзане військо доріг. Ми зі змалечку крадем у всіх. І ще з табором любим ходить, блукать по вокзалах. От бач, таким я став, да? А от таке. Ой, Боже, стой. Ох, щось так холодно. Ну? Підкинь, ну, Серафимко, трошки вогнища. Ой, зараз жди. І зразу стало тепліше на душі. Да. А пам'ятаєте, як ми оце їздили на курорти, пікову даму визивали? Давайте зараз визвемо пікову даму. Я тобі зараз як визву пікову даму, окаянний. Я отець, це не вів. Життя заставило бути таким. Щось на храм, щось карман. Бо я хочу новий Нісан, що по визиву їздить, цитить і на драки. Поняв? Нечистий циганча. Знаєш, що тобі скажу? Ти гарніше от співуєш, ніж співаєш. А ми були з тобою друзями. Життя таке бентежне. Чуєш? Ладно, то таке. А де наш Слава? Славік, хоч я казав, на такі серйозні діла поїхав. Що, і знову рефлейм продає? Навірно. Я бандит, то должник. Він втікав, але далеко не втік. Взяв кредит, не віддав. Як то кажуть, Бог дав, Бог забрав. Бо тому, що у Львові не люблять російські банки. Привіт, Славік! Та подожди, мене руки грязні. Та мені звично. А, привіт. Окаянний. Отак і живем. Добре, що хоч та зараз зібралися. Не було і коли. Даже не пили. Друзі, а чому ви показали саме цей номер? Ніколи не забувайте своїх друзів і збирайтеся так хоча б кожні пів року. Команда «Калин Дикий Ринок», дякуємо. Давай нашу. А я не бультер'єр і не собака. Велика голова, така ніяка. Дякуєм! Бультер'єр і не собака, та велика голова, така ніяка, що з того, що ми всі. Бультер'єр
друзі. Пані та панове, ми нагадуємо, що організатором ліги є молодіжна організація КВН міста Рівне. А також ми дякуємо громадській організації «Тато Клуб РВ». Студії «Обріз Продакшн». Телекомпанії «Ритм ТВ». Рекламній групі «Радіо Дім». Рівненське відділення «Укрсибанку». Ми нагадуємо, що наші ігри відбуваються за сприяння та підтримки Управління освіти та науки Рівненської облдержадміністрації, керівник Григорій Таргонський. Управління у справах сім'ї та молоді Рівненської облдержадміністрації, керівник Віталій Ліпський. Управління культури і туризму Рівненського міськвиконкому, керівник Тарас Максименко. Рівненський міський палац культури «Текстильник», директор Анатолій Чугуєвець. А також Рівненський економіко-технологічний коледж, керівник Віктор Дем'янюк. Ну що ж, товариство, от і відбувся останній четвертий конкурс у сьогоднішньому півфіналі на тему «Весна». Зараз з великої приємності я хочу запросити на сцену наші прекрасні, чудові та, головне, смішні команди. Команди на сцену! Команда «КВН Корм», «Баян», «Комедія Гранцова», «Дикий ринок», «Штахети». Ну що ж, і, звісно ж, оцінки. Оцінки за останній конкурс. За конкурс «Музичний номер». Максимальна кількість балів у цьому конкурсі – 5 балів. Отож, вельмишановне журі, якщо ви готові, ми можемо розпочати із оцінок. Отож, першою була команда КВН «Баян». 4, 4, 3, 4, 4, 5, 3. Наступною радувала вас команда КВН «Штахети». 5, 4, 3, 3, 3, 3, 3. Дякуємо. Оцінки для команди КВН «Корм». 5, 5, 5, 5, 4, 5, 3. Після команди КВН «Корм» на сцені виступала команда КВН «Комедія Кравцова». 4, 5, 4, 4, 5, 5, 5. Ну і завершував наш конкурс прекрасний та чудовий, веселий та неймовірно позитивний колектив «Дикий ринок». 4, 4, 4, 5, 4. 4, 4, дякуємо! Ну що ж, пані Таманове, відбувся останній конкурс нашого сьогоднішнього півфіналу. Виставлені оцінки за конкурс «Музичний номер». Зараз я попрошу по декілька слів сказати до вельмишановного журі. Будь ласка, ваші враження про нашу гру. Володимир Грудницький. Всім дуже дякую. Я, напевно, так, поки сидів тут дещо, оскільки все у вас так було іскрометний гумор, я так буквально по рядочку епіграми на кожну команду накидав. Очікує народ країни на реформи, бо не до жартів буде нам, як раптом всі залишимось без корму. Дякую. Від заздрощів ридає Петросян, на сцені грає рівненський баян. Експромти, жарти, скетчі, анекдоти на дикому ринку запакують вам з турботою. В нічному Здобунові, щоб не згубити ще лепи, відпочивати треба тільки там, де є штахети. Затихли хлопці, сумом дивляться з-під брова. На сцені німфи, то комедія Кравцова. Тож, секунду.
Тож будьте ви, дівчата, горді, що маєте талант та ще й прекрасні форми. Віктор Дем'янюк. Звичайно, без епіграм, змагатися з Володимиром Грудницьким, то марна справа. Абсолютно, абсолютно. Але всім командам дякую. Сьогодні був гумор, було багато гумору, було багато імпровізації. Ну, у вас сьогодні у всіх майже все вийшло. Дякую. Ну і найщасливіша людина в журі – Володимир Кравчук. Добрий вечір, друзі. Добрий вечір. Друзі, ви знаєте, сьогодні дуже часто лунали подяки тому, така організація. А я пропоную, давайте ми зараз подякуємо для глядачів. Друзі, якби не ви, не було б для кого це все діло робити. І в той же час, ви знаєте, я як головний редактор, я цілий тиждень дивився, як ці команди приходили, казали, ми хочемо перемогти, ми стараємося, писали гарний матеріал. Друзі, давайте для них подякуємо. Ваші облески командам! Насправді, я так підсумок, одне речення. Те, що було вчора, і те, що я бачив сьогодні, я залишився задоволений. Дякую, друзі. Андрій Ракс. Бо ти далеко сидиш. Добрий вечір. Добрий вечір. Дійсно, я хочу відмітити дві команди. Дикий ринок. Комедія Кравцова, у вас є майбутнє, наразі я вас бачу. Всім іншим бажаю успіху. Вперед. Дякую. Анатолій Чугуєвець. Приємно, приємно. Як господарю закладу, ви знаєте, відмітити те, що дійсно я хотів би, щоб якнайчастіше у нас були такі заходи в нашому приміщенні, в нашому палаці текстильнику. Отримав масу задоволень і хочу сказати, що я бачу майбутнє у всіх команд. Хотілося б мені таке. Пані Людмила Хома. Дуже приємно бачити такий цікавий, такий розумний і навіть частково інтелектуальний гумор в таких молодих і ще і перспективних людей. Я думаю, що сьогодні той день, і наші глядачі підтвердять, коли ви ще можете не особливо не зважати на ті бали, які ви набрали, тому що все попереду, все ще може змінитися, але, звісно, мої лідери і мої фаворити – це «Дикий ринок» і комедія Кравцова. Шановні друзі, течуть сльози після таких теплих, гарних слів. Ми дуже просимо сказати декілька позитивних, хороших слів від веселого, натурального блондина, від голови громадської організації КВН міста Рівне, від голови нашого вельмишановного журі Руслан Іванович Алексіюк. От зачем? Паш, дай оцінки. Друзі, ну, перш за все, щира подяка кожному із тих, хто є у цій залі. Тому що ви не прийшли просто так, ви прийшли підтримати колектив, ви прийшли підтримати КВН в місті Рівному. Ми сподіваємося, що місто Рівне і надалі буде вважатися одним із центрів цього прекрасного руху в Україні і в світі. Ваші оплески вам! Наразі мушу сказати, що всі команди старались. У когось вийшло краще, у когось трішки гірше. Проте ми оцінили, звичайно, ну, скажімо так, місто Рівне гарно сприймає своїх, тому здолбунівчани, вживайтесь в роль. Обслуговуючий персонал ще чемпіонами. Молодці! Отже, з вашого дозволу, підсумок гри. Підсумок гри. З результатом 3,2 бали у музичному конкурсі і загальний бал 13,8. П'яте місце отримує команда КВН, якій дуже швидко треба на маршрутку. Здолбунівські штахети, ваші облески!
Наразі результат 3,8 бали у музичному номері і підсумок 14,4 бали. Команда КВН «Баян». Друзі, а чому так не гучно? Давайте підтримаємо, підтримаємо команди. 4,8 бали у фінальному конкурсі зробили те, що у нас, ну, в принципі, називають дивом. 4,8 бали у музичному номері і в сумі 15 балів. Третє місце. Команда КВН «Корм». Договорились, так? Він просто пам'ятає про ці 4 гривні. Друзі, і у нас тепер дві команди, які потрапляють у фінальну гру. Друге місце. Друге місце. З результатом 15,8 отримавши у музичному номері 4,6 бали, отримує команда КВН, правильно підказуєш, комедія «Красова» і «Путівка». У нас є перші фіналісти, пані та панове, і інтрига. І тепер я хочу нагадати, що команда КВН «Дикий ринок» має мінус 0,2 бали, дякуючи одному з своїх учасників за попередню гру. Ми дякуємо йому за те, що в цій грі він утримався від таких висловів. Незважаючи на те, що декілька разів такі вислови пролітали в журі, звертаючи на його ігру. Мінус 0,2 бала. Отже, від загальної суми 16,6 бала мінус 0,2. 16,4. Перше місце і путівка у фінал Ліги Крок. Дикий ринок РДО! Ми дякуємо командам, дякуємо учасникам, дякуємо журі, дякуємо телекомпанії «Ритм», дякуємо нашому ведучому Дмитру Чередніченку. До зустрічі у фіналі! Пані Добре, дякуємо всім за увагу. Ми вас чекаємо у фіналі. Чекаємо на ваші гарні посмішки, на ваш позитив.